Середа, 12 вересня на календарях. Повна інформаційна картина дня. Очима моїх колег готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні ітиме мова про наступні події. Позачергова сесія. У Мукачеві обговорювали створення ОТГ. Присвоєння звання. Мукачевському прикордонному загону дали почесне звання імені Героїв Карпатської Січі. Нещасний випадок чи вбивство. На Виноградівщині помер чоловік. Будівництво на набережні. Продовження історії. Погода у вересні. Спека чи прохолода. Тимошенко гарантує новаторам податкові канікули і дешеві кредити. Держава мусить створити умови, за яких десятки тисяч інтелектуалів, змушених нині працювати за кордоном, повернутися до України. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці пише Юлія Тимошенко. Нинішня влада ніяк не мотивує фахівців працювати в Україні. Вона наводить приклад українського Ілона Маска, вітчизняного винахідника Данила Тонкопія, чий унікальний електробайк занесено до книги рекордів Гіннеса. Але виробляти його через відсутність будь-якої підтримки з боку держави розробник змушений в Китаї. Саме тому одним із завдань нового економічного курсу, який буде презентований 21 вересня, стане підтримка вітчизняних інноваторів, заявляє Тимошенко. Вона не сумнівається, партнерськими взаємовигідними методами можна зупинити еміграцію інтелекту. До обласного бюджету пенсійного фонду за 8 місяців надійшло понад 20 мільйонів гривень власних коштів. Вони спрямувалися у першу чергу на забезпечення стабільного фінансування та своєчасної виплати пенсій. Борг по страхових внесках до бюджету пенсійного фонду за звітній період зменшився на 1,1% і становить 11 мільйонів 900 тисяч гривень. Станом на 1 серпня поточного року на обліку в територіальних управліннях Пенсійного фонду України перебувало понад 265 тисяч пенсіонерів та понад 10,5 тисяч пенсіонерів силових структур. Середня пенсійна виплата по області на зазначену дату становила 1987 гривень. Середня пенсійна виплата пенсіонерів силових структур становить 4 тисячі гривень. 15 годин переговорів житель Сокирниці Хуйського району стріляв з рушниці у працівників ПАТ «Закарпаття Обленерго» і зачинився у власному будинку. Працівники Обленерго намагалися відключити від його домівки лінії електромережі за несплату. Чим закінчилася ця історія, мої колеги розкажуть. Історія мало не сюжет з американського бойовика. У Сокирниці чоловік, побачивши працівників обленерго, які прийшли до нього, аби відключити постачання за неоплату, витягнув рушницю та з другого поверху свого ж будинку почав стрілянину по працівниках установи. Одного з електриків під прицілом примусив під'єднати лінію електромережі. На це все прибули поліцейські. Надійшло повідомлення на лінію 102 близько 13-ї години про те, що місцевий житель Хуського району відкрив вогонь по працівниках ПАТ «Закарпаттяобленерго». Мешканець села Сокирниця дещо емоційно відреагував на працівників ПАТ «Закарпаттяобленерго», які прийшли йому відключати електрику за неоплату. Він відкрив вогонь. Для повного сюжету не вистачало хіба заручників. Майже 15 годин полісмени вели перемовини з агресивним хустянином. І тільки близько 4-ї ранку наступного дня зловмисника з рушницею вдалося затримати. У будинку він був один. Після цього закрився у власному будинку і поліція почала з ним перемовини про те, щоб він вийшов зі свого будинку і поспілкувався із правоохоронцем. Ця робота велася 15 годин. Чоловік втратив пильність і його вдалося затримати за статтею 208 КПК України. Що ж спричинило таку агресію власника, вже встановлює слідство. Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство зі зброєю. Відомо, що рушниця, з допомогою якої чоловік шантажував електриків, не зареєстрована. І, на щастя, ніхто з працівників обленерго чи то поліції не постраждав. Тим часом працівники обленерго інформують агресивний споживач електрики – злісний неплатник. З 2014 року працівники намагалися бодай зняти показники з лічильника, та марно. Споживач з грудня 2014 року не допускав працівників товариства до лічильника для зняття показників, а також не оплачував рахунки за спожиту електроенергію. У лютому 2018 року працівники ПРАТ «Закарпаттяобленерго» склали акт про недопуск до лічильника, в якому попередили споживача про відповідальність згідно з чинним законодавством України. Після цього споживач допустив працівників товариства до огляду приладу обліку, на якому ту мить було зафіксовано споживання на рівні майже 10 тисяч кВт за годину, що в грошовому еквіваленті становило 8,5 тисяч гривень. Після складання акту працівники ПРАТ «Закарпаттяобленерго» надали споживачам
сплачує рахунок на оплату, а 8 серпня 2018-го за відсутності платежу надіслали офіційне попередження про відключення. При цьому споживача попередили, що він ще має місяць на оплату, проте вона все одно не буде здійснена. 11 вересня працівники товариства приїхали до Сокирниці, щоб відключити споживача-боржника, як це передбачено правилами регулювання ринку електричною енергією. При цьому працівники товариства не заходили на територію будинку споживача, а викликали його на вулицю, щоб повідомити про відключення. Що було далі, ми вже розповіли. Наразі ж горе-боржнику хулігану загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Сьогодні зранку у ЧОПі біля будинку вибухнула граната. Постраждалих внаслідок вибуху немає. На місці події працювала слідчо-оперативна група, призначені відповідні експертизи. Повідомляється, що на лінію 102 надійшло повідомлення від 61-річної жительки міста ЧОП, що на Ужгородщині. За словами заявниці, приблизно о 4-й годині ранку невідома особа кинула на подвір'я її будинку вибуховий пристрій. Внаслідок його спрацювання пошкоджено вікно та частина зовнішньої обробки фасаду. Попередня правова кваліфікація частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Тобто умисне знищення або пошкодження майна тривають слідчі дії. Приєднання сіл Нове Давидково та Шенборн до міста Мукачева – таке питання на порядку денному сьогоднішньої позачергової сесії Мукачевської міської ради. Детальніше про прийняті рішення на засіданні дивіться в сюжеті «Моїх колег». 29 депутатів Мукачівської міської ради одноголосно проголосували за надання згоди на добровільне приєднання Новодавидківської сільської територіальної громади до Мукачева. Мова йде про 4200 жителів села, 1250 дворогосподарств та прилеглу територію. Щоб територія, яка належала до тепер Новому Давидку, розвивалася, щоб збільшувалися робочі місця. До порядку денного внесли ще одне питання – про надання згоди на добровільне приєднання Шенборнської сільської територіальної громади до Мукачева. Стосовно Шенборна, було сюрпризом, ми узнали про це тільки в 11-й годині на комісії, що є і такий проєкт рішення. 29 із 29 присутніх – за. Такий результат голосування – рішення про приєднання Шенборну до Мукачева. А це 560 чоловік та земля площею 147 гектарів. Ще нічого не обіцяють. Справа в тому, що згідно протоколів, згідно алгоритму, після цього рішення буде створена група одна із сторон і з другою стороною, робиться меморандум, буде вивчатися необхідність наші пропозиції, їхні пропозиції. Сільські голови Нового Давидкова та Шенборну кажуть, на громадських обговореннях найбільше людей турбувало питання землі, податків та тарифів. Були запитання від наших підприємців, які будуть акцизи і то все остальне. Но на даному періоді була обіцянка, що до 2020 року ніяких змін не буде. Люди бояться за землю. Звичайно, земля. Якщо людина має державний акт чи реєстрацію на право власності, вона вже залишиться, ніхто її не забере. З негативів для громад цих сіл, на території цих сіл будуть діяти вже законодавство по містах. Тобто, наприклад, виділення землі не більше 10 сотих для будівництва. Навряд чи зараз буде виділятися земля під ОСГ, під сільське господарство. Так само є у нас набагато більші податки для підприємців. Тобто, але це їх рішення. Громади п'яти прилеглих до Мукачева населених пунктів дали згоду на приєднання до міста. Загалом пропозицію отримали 9 сіл. Площа вокзальна – перше, що зустрічає гостей Мукачева, які приїздять залізницею до міста, яке позиціонує себе як туристичний центр краю і місто номер один. Проте дорожнє полотно перед залізничним вокзалом у жахливому стані. Обурені місцеві жителі нарікають на місцеву владу, адже платять податки у місцевий бюджет, який, варто додати, один з найбільш наповнених у області. А дороги далеко не європейські. Як виглядає одна з візитівок міста – дивіться в сюжеті далі. Величезні ями, а подекуди навіть вибоїни, які, аби об'їхати, треба виїжджати на зустрічну смугу, а у час пік, як наслідок затори, це площа перед залізничним вокзалом туристичного міста Мукачево. І перше, що бачать гості міста – діряву дорогу. Я думаю, що площа хоча б поміняти це покриття потрібно. Буде запущено потяг Мукачево-Будапешт і гості, які будуть попадати до нас з-за кордону,
з Європи будуть приємно здивовані, що в якому місті ми живемо. Тому що це лице нашого міста. Крім того, що такий стан дороги перед залізничним вокзалом формує негативний імідж про місто, обурюються місцеві жителі, яким доводиться долати такі гори дороги щодня. Зовсім не європейського рівня дороги. Спитайте, скільки він за тиждень заправляє бензина? Вон таксі стоять. Скільки вони спалюють бензина? Гроші на дороги, податки в бензині закладені. Тому і дороги. Нема доріг. Який благоустрій, одні ями, безпорядок, більше нічого не робиться. Більш нічого не робиться. З людей знімають налоги. Які гроші платить людина? Де його налоги ти до дороги? Де? Де? Хай відповість наша місна влада. І плюс цю децентралізацію, що вони роблять. У нас у селі, наприклад, не тільки Мукачево, у селі. Справді, агітуючи жителів прилеглих до Мукачева сіл, людям обіцяють покращити інфраструктуру, благоустрій, відремонтувати дороги. А тим часом у місті далеко ще не все хоча б у задовільному стані. На 2018 рік я можу сказати, що бюджет розвитку склав понад 250 мільйонів. 250 мільйонів – це немала цифра, це на загальний бюджет розвитку, а на благоустрій це не менше, як 150 мільйонів. На жаль, влада сьогодні займається тим, що бачить об'єкти ті, які, в принципі, на яких можна конкретними схемами заробити гроші. Заробити гроші для себе, для своїх фірм, які роблять ту чи іншу роботу. Бюджет Мукачева – один з найбільш наповнених на Закарпатті. Тобто кошти у міста є, проте розпоряджаються ними місцеві чиновники. Це кошти наших містян. І це повинні не забувати, в першу чергу, наші чиновники, які поставлені для ефективного використання цих бюджетних коштів. На жаль, не тільки вони не контролюють цей хід, не контролюють наші депутати. А депутати, треба зрозуміти, що депутати – це є більшість партії ЄС, яка сьогодні тупо голосує так, як треба провладним чиновникам, для того, щоб задовільнити їх задуми, скажімо так. Тому що вимоги мешканців, вони до вимог мешканців вони не прислуховуються. Варто нагадати, що кожен житель може контролювати використання бюджетних коштів та брати активну участь у громадському житті міста. Проте більшість мукачівців обирають позицію «Моя хата з краю, я не можу вплинути ні на що» і обурюються одне одному на кухні. А тим часом дороги руйнуються ще більше, благоустрій не покращується, а місто з такими фінансовими можливостями не розвивається. Шантажам, перекриттям і постам в соціальних мережах ще ніхто жодної дороги не відремонтував, зазначає Геннадій Москаль. До кінця цього року запланований капітальний ремонт дороги обласного значення Рахів-Богдан-Луги протяжністю 21 кілометр. Це дорога, що веде до Говарли і є одним з найінтенсивніших туристичних маршрутів Закарпаття. Тендер на ремонт виграла румунська автодорожня компанія «Трамеко». На роботи виділені 15 мільйонів гривень. Зараз фірма веде ремонтні роботи в Ущернянському кущі, після чого за графіком перейде на ремонт обласної дороги Кольчино-Пузняківці в Мукачівському районі. А відтак почне ремонтувати дорогу Рахів-Богдан-Луги. Далі цитую москаля. Незважаючи на затверджений графік робіт, деякі мешканці сіл, що розташовані вздовж цієї дороги, взялися перекривати автомобільний рух, вимагаючи негайного ремонту. Хочу пояснити цим людям, що на Закарпатті ремонт проводиться на 55 дорогах обласного значення. Однак виконувати роботи одночасно на всіх об'єктах неможливо. Це розуміють у тому числі і блокувальники. Однак хочуть заробити на своїй акції політичні бали. Мушу попередити цих в лапках активістів, що ніхто з обласної чи районної адміністрації до них більше не виходитиме. І очевидні речі не пояснюватиме. Але якщо вони не припинять свої акції, ОДА перегляне графік робіт і пересуне ремонт дороги Рахів-Богдан-Луги на 2019 рік, а 15 мільйонів скерує на інші обласні дороги Закарпаття. Водночас голова ОДА доручив головному управлінню Національної поліції в Закарпатській області дати правову оцінку блокувальникам автомобільного руху. Мукачівському прикордонному загону присвоїли почесне звання імені Героїв Карпатської Січі. Захід відбувся за участі голови Державної прикордонної служби України, генерал-полковника Петра Цигикала та керівництва області, правоохоронних та силових структур, духовенства та ветеранів-прикордонників. Більше в наступному сюжеті.
Торгівля людьми, контрабанда, нелегальна міграція. Цьому протидіє Державна прикордонна служба. Боронити рубежі нашої країни нерідко ризикуючи своїм життям. До такого прикордонникам не звикати. Згідно указу президента, з нагоди 27-ї річниці незалежності України Мукачівському загону присвоїли почесне звання імені Героїв Карпатської Січі. Мукачівський прикордонний загін взяв під охорону 467 кілометрів нашого кордону, охороняючи кордон з трьома країнами Європейського Союзу. З них на сьогоднішній день пройшли бойові дії з вашого загону 670 військовослужбовців, 92 нагороджені державними нагородами. Це, я рахую, великі здобутки. Під час виконання служби були поранені більше 430 прикордонників, 70 службовців загинули, 5 вважають зниклими безвісті. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання. Про трагічні сторінки історії забувати не варто. Багато років тому січові стрільці продемонстрували мужність та героїзм під час захисту вітчизни. Карпатська Січ – це є складовою, частиною історії Закарпаття. Територія була підвержена агресії, і Карпатська Січ була основною бойовою одиницею, яка воювала. Багато було вбитих, багато було полонених, багато було інтернованих. Це дійсно трагічні історії. Карпатська Січ, ім'я якої виносити героїв цієї Карпатської Січі, вона утворилася в 39-му році і перша прийняла бій від гітлерівської коаліції. На той час, в 39-му році, загинуло біля тисячі наших побратимів, охороняючи українську, карпатську Україну тоді, республіку нашу. До бойового прапору Мукачівського прикордонного загону прикріпили іменну стрічку. За словами голови Державної прикордонної служби України, пріоритеті у відомства – підвищити соціальні гарантії службовців та покращувати матеріально-технічне забезпечення загонів. Ми постійно розгортаємо, як кажуть, нове обладнання, розгортаємо нові інженерні споруди, і ми будемо укріплювати наші кордони. Це не тому, що ми будуємо якісь там перешкоди з Європою. Ми будуємо перешкоди для тих людей, які не хочуть жити згідно наших законів. Це і протидія нелегальній міграції, це протидія контрабанді, це і торгівля людьми. Військовослужбовців загону, які особливо відзначились під час несення служби та виконання обов'язків і захисту територіальної цілісності України, нагородили президентськими відзнаками. На Закарпатті прикордонники попередили чергову спробу контрабанди тютюну. Невідомих осіб, які рухалися з пакунками на плечах у бік річки Тиса, наряд помітив під час патрулювання. Неподалік від кордону контрабандисти покинули 8 ящиків цигарок з 4 тисячами пачок. Виявлений тютюн доставлено до відділу прикордонної служби вилок та згодом буде передано до Державної фіскальної служби. Тривають заходи по встановленню причетних до цього правопорушення осіб. Обрано запобіжний захід підозрюваному у вчиненні смертельної ДТП на Ужгородщині. Аварія трапилася 7 вересня цього року неподалік села Глибоке Ужгородського району. Запобіжний захід чоловіка обрали у вигляді тримання під вартою. Судом визначено також підозрюваному альтернативу міру запобіжного заходу – заставу в розмірі 73 640 гривень. Однак в частині визначеного розміру застави в прокуратурі Закарпатської області готується апеляційна скарга. Як наразі встановлено, підозрюваний водій «Мерседесу» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою «ДАВ». Мікроавтобус, який після зіткнення відкинуло на зустрічну смугу, зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2107. В результаті аварії загинула подружня пара, яка знаходилася в ВАЗ-2107, а їх син перебуває в лікарні у важкому стані, повідомляють у прокуратурі. На Виноградівщині сталася страшна трагедія. Внаслідок бійки загинув пастух Віктор Хила. Спочатку справу кваліфікували як нещасний випадок. Проте нещодавно стало відомо про подробиці трагедії, які вказали на те, що це ймовірно вбивство. З родиною померлого спілкувалися мої колеги. Саме тут 7 вересня сталася бійка, внаслідок якої помер мешканець села Черна. Чоловік був пастухом, різноробочим. Всі сусіди про загиблого говорили завжди позитивно.
Це мій братський син. Перезвонив, що Вітя помер. Я була в шоці, як Вітя помер. Так, його ударили по голові. Він чередарив, його вдарили по голові і робили операцію. Ото було в п'ятницю рано, він пішов із коровами, ударив по голові. За словами односельчан, ці чоловіки неодноразово були помічені за розбірками. Підозрюваний і раніше погрожував загиблому. Я кажу, що він його преслідував пару років. Він преслідував його пару років. Він і перед тим десь 2-3 тижні, кажуть люди, що він його десь тут бив, як у нас кажуть, бив у писок по-народному. Бив у писок. І терірував. Він себе навіть бояв. Він своєму другові, той сусід-друг, казав, що Василю, каже, я в тебе пересплю, каже, бо я себе бою. Оскільки пан Віктор був пастухом, то селом говорять, ніби інцидент між чоловіками стався через корову, яка вибігла з череди. Корова, але оказується так, така була версія, що то втікла корова. І я думала, нараз я думала, що його корова втікла, і він це розозлив. Але оказується, то корова другої людини втекла. І це він йшов роз'ярений, він йшов і йшов прямо бити цього чоловіка, розумієте? Бити і словами «я тебе уб'ю». Жінка обурена роботою дільничого, поліцейського та лікарів. Швидка довго їхала на виклик, а після того, як привезли постраждалого до лікарні, кілька годин ніхто не надавав йому допомоги. Пані Анну обурює, що на виклик за телефоном виноградівські полісмени не реагували. Приїхали лише після того, як отримали інформацію з Ужгорода. Кваліфікація справи така була, що нещасний випадок. Визвав скору, цей вчинив злочин. І знайшов медсестру. Жінка стверджує, що ні сільський голова, ні дільничий не спілкувалися з родичами загиблого і не з'яснювали обставин. Один із них не підійшов ні до сусідів, бо дійсно тут, ну скажімо, у п'ятницю нікого не було, але в суботу зранку вже був брат. Після обіду був батько. Ні один із них не підійшов до потерпілих. Вони потерпілі. Після проведення слідчого експерименту з'ясувалося, що випадок не можна назвати нещасним. До нього підійшов один із власників тварин, 58-річний місцевий житель, і між пастухом і власником худоби відбувся конфлікт. Внаслідок цього чоловіка було госпіталізовано в місцеву лікарню. В суботу, 8 вересня, потерпілий помер у лікарні. Внаслідок чого зараз поліція перекваліфіковує справу за частиною 2 статті 121. Це є нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті. Крім цього, поліція на даний момент працює над тим, щоб взяти цього чоловіка під варту. Рідні загиблого сподіваються, що за злочин винуватець відповідатиме згідно закону. Чергова смертельна ДТП трапилася на Мукачівщині. 11 вересня внаслідок зіткнення з вантажівкою загинув мотоцикліст. Жахлива аварія сталася в селі Ракошино на трасі Київ-Чоп. Мотоцикліст без шолома вдарився в задню частину вантажного автомобіля. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил дорожнього руху, які призвели до смерті. Вища рада правосуддя відправила у відставку 2 суддів Закарпаття. Засідання по цьому питанню відбулося ще минулого тижня у вівторок, 4 вересня. Після розгляду матеріалів щодо звільнення 2 суддів, а саме відставки, Вища рада правосуддя погодила звільнення у зв'язку з поданими заявами. Так свої посади покидають суддя господарського суду Закарпатської області Ганна Бобрик та суддя Воловецького районного суду Василь Конепут. Ужгородці сьогодні зустрілися з керівництвом міста, щоб обговорити долю капітального ремонту набережної Незалежності. Вступне слово взяв міський голова Богдан Андрієв, який детально роз'яснив присутнім проект ремонту. До чого дійшли сторони, дізнаєтеся у сюжеті. Зустріч розпочалася вступного слова міського голови. Богдан Андрієв вирішив почати з історії ідеї капітального ремонту набережної, на яку уряд виділив 21 мільйон гривень державної субвенції. Після чого перейшов безпосередньо до проекту ремонтних робіт. За словами мера, видозмінювати чи зрізати будь-яке дерево з липової алеї, або ж замінювати чеську бруківку ніхто не буде, і це не передбачено в проекту кошторисній документації. В пояснювальній записці не сказано жодного слова про видалення дерев. Наступне. Десь виникло питання, що в проєкті щодо капремонту цієї набережної навпроти скверу Олександра Пушкіна немає 10 дерев. Ну, це технічний проєкт,
де просто їх не вказав проєктант, ну це не значить, що їх там не, вони там є, їх там ніхто видаляти не буде. Натомість противники ремонту кажуть, роботи, якими їх бачить міська влада, проводити не можна. У першу чергу виникає питання до проектно-кошторисної документації, яку ніхто з них не бачив та не вивчав. Тому говорити конструктивно вони не можуть, оскільки не володіють інформацією. Обіцянка міської влади не вірять, так само, як і експертному висновку, зробленому в приватній недержавній установі. Ми вимагаємо оприлюднити всі документи, що стосуються цього проекту. Всі, тобто, ми послали декілька інформаційних запитів і у відповідь до них отримали тільки невелику частину інформації. Більшу частину інформації ми не отримали, тому ми не можемо її проаналізувати і вести конструктивний діалог саме по самому проекту. Активну участь в обговоренні проблеми взяв і присутній на зустрічі народний депутат України Роберт Горват. Він намагався пояснити, які наслідки матиме для міста так і не розпочаті ремонтні роботи по набережній. Зокрема, згідно закону, якщо виділені урядом кошти, а це 21 мільйон гривень, не освоїти до кінця року, то вони повернуться назад до столиці. Тоді місто залишиться ні з чим. Тому народний депутат пропонує впродовж кількох днів сісти за стіл переговорів всіх зацікавлених сторін і у підсумку погодити відповідний меморандум, як саме повинні виконуватись роботи. В цьому процесі Роберт Горват готовий бути рефері та відповідати за якісне виконання ремонту. Я хочу конструктивно віднестися до питання, задати питання підряднику, дістати відповіді, яка ціна бруківки, як вона буде встановлена, скільки коштує доставка бруківки, скільки коштує приміщення, чому вона така, скільки сантиметрів, на що вона буде встановлена. Чітку позиції противників капітального ремонту висловив депутат Ужгородської міської ради Микола Сюськов, який напередодні мав з ними зустріч. Це в першу чергу заморозити будь-які роботи на набережній, дати доступ до ознайомлення з усією документацією робіт. Більше того, захисники набережної пропонують використати виділені урядом кошти на інші об'єкти. Якщо під час цього діалогу не вдасться знайти спільного рішення, тоді громада Ужгорода має попросити вас, і міський голова, і всі депутати, на засіданні Кабінету міністрів підняти питання перерозподілу цих коштів на інші об'єкти. В Ужгороді зараз є дуже багато об'єктів, на які потрібно фінансування. У нас є проєктні кошторисні документації, тобто не вистачає реально коштів. Але зробити це, за словами народного депутата Роберта Горвата, практично неможливо. І давати гарантії того, що уряд перенаправить виділені кошти на інше цільове призначення, не береться. Тому час тут грає не на користь ужгородців, і його залишилось дуже мало. Зрештою, так і не дійшовши спільної позиції, присутні захисники набережної майже у повному складі покинули залу засідань. Тож питання капітального ремонту поки залишається відкритим. На Свалявщині горіла фура із картоплею. 11 вересня о 6 годині 6 хвилин до рятувальників надійшло повідомлення, що на 748-му кілометрі автошляху Київ-Чоп загорівся причіп вантажного автомобіля «Вольво», який рухався у напрямку міста Мукачево. О 6 годині 22 хвилині пожежу вдалося локалізувати, а о 6.40 повністю ліквідувати. Завдана матеріальна шкода встановлюється. Вогонь встиг знищити три колеса та пошкодити підвісну подушку, натяжний тент та борт причепа. Причини пожежі з'ясовують правоохоронні органи. Загиблих та травмованих під час події не було. Через борги з початку року на Закарпатті від газопостачання відключили майже 1700 споживачів. Всі вони накопичили борги з оплати за природній газ на суму понад 18 мільйонів 700 тисяч гривень. За аналогічний період минулого року фахівцями газової компанії було припинено газопостачання понад 1500 споживачів області. На сьогодні загальний борг за газ мешканців Закарпатської області досяг критичної суми і становить майже 920 мільйонів гривень. Щоденно оперативні бригади газовиків виїжджають по області для відключення боржників. У середньому за один робочий день бригади з відключення споживачів за борги припиняють газопостачання 10-15 споживачам області, які несвоєчасно або не в повному обсязі розраховуються за газ. Спека чи прохолода? Синоптики Закарпаття продовжують складати прогнози на вересень. За їхніми словами, в області найближчими днями буде сухо, ясно та тепло. Незначні короткочасні дощі слід очікувати наприкінці тижня. Детальніше про синоптичну картину Тетяна Легеза. На Закарпатті найближчі 10 днів буде переважати антициклонний тип погодних умов. А це означає, що опадів очікувати не варто. В області й надалі триватиме літній сезон. Проте, за словами синоптиків, час від часу в області накрапатиме. 14-го день, ніч 15-го, містами по області можуть бути короткочасні дощі. Слідуючий етап 18-го числа, теж саме короткочасні дощі містами. І слідуючий етап 23-го число.
там уже что-то более серьезное формируется. Температурні показники залишаються на високому рівні, хоч і коливатимуться упродовж місяця. Після 15 вересня на 2-3 градуси стане прохолодніше, але вже з 23-го знову потеплішає. На низинній частині території області будуть достигати значень 27-29 градусів тепла. Ночні по області в пределах 10-15, 11-16, може бути студіоний вискочить там до 8. Дневные температуры в горах, ну, соответственно, в пределах 18-23-19-24. А тому не варто забувати про високі ризики пожежної небезпеки. На переважній більшості Закарпаття зберігатиметься надзвичайний 5-й клас, місцями 4-й. Тому краян просять утриматися від спалювання сухостою та сміття. Не можна шкодити в першу чергу собі, своєму здоров'ю, звичайно, майбутньому, те, що ми залишаємо нашим майбутнім поколінням, адже все-таки шкоди в десяток разів більше, ніж все-таки користі від спалювання трави. Окрім шкоди собі самому і довкіллю, за спалювання сухостою передбачені і штрафи. Тому варто подбати про альтернативні методи боротьби із зайвою рослинністю. На Закарпатті триває тиждень протидії булінгу. Акція відбувається в рамках інформаційної кампанії «Стоп булінг». Загальнонаціонального просвітницького проекту «Я маю право» інформує прес-служба Головного територіального управління юстиції. В рамках тижня протидії булінгу працівники органів юстиції області проводять в школах міста Ужгорода та інших населених пунктів Закарпаття відкриті уроки для школярів різних вікових категорій. Під час уроків діти дізнаються, що булінг – це агресивна і вкрай неприємна свідома поведінка однієї дитини або групи дітей стосовно іншої дитини, яка супроводжується регулярним фізичним і психологічним тиском. Також фахівцями юстиції детально розкриваються різновиди цього вкрай негативного явища та спроби протидії. Таким повідомленням я завершую випуск середи, а вже завтра ви дізнаєтесь. Перемовини впродовж 2 років. В обласному центрі стартували роботи з встановлення пам'ятника жертвам Голодомору. В здоровому тілі – здоровий дух. Спортивні заходи на Закарпатті. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини ви можете знайти на нашому сайті. Я ж прощаюся із вами. В студії працював Євгеній Пасічник. Хорошого вам вечора. Бувайте!